ж урахували гроші, нам треба порахувати гроші, скільки ми зібрали грошей. Лукащук кинув 400 гривень. Я просто от зараз слухаю наших побратимів з Луганська, і в мене виникло таке бажання. Ви пам'ятаєте, коли луганські хлопці і дівчата приїжджали виручати наших підприємців, так? Ви знаєте, що зараз відбувається з Ігорем Забруцьким? Він продовжує боротьбу, він не здається, хоч його магазин зараз заарештований, він продовжує боротьбу. Я пропоную взяти шефство над Львівською, над Луганською областю, побрататися Хмельницька область із Луганської області. Я прошу проголосувати, хто за це, будь ласка. Хто проти? Немає. І так, у нас з'явились нові побратими Луганськ, і ми їх обіцяємо в образу не давати. Луганські хлопці довели, що вони теж нас не здадуть.